Часом ми жалкуємо чи жаліємось, що ми живемо саме в нашій країні. На сьогоднішній день Україна є одною з ведучих країн з таким рівнем релігійного віровизнання і свободи слова. Не все так зразу починалося. Угу. Починалось поступово. Якийсь один закон, другий. Десь там прив'язувалося до чогось. Ще цікавий момент, в чому схожість гонінь першої апостольської церкви за часів римських імператорів і радянської влади. Які політичні ходи собі роблять. За тим всім стоїть, і вони є ляльками, яким маніпулює сатана, щоб знищувати, зменшувати, притискати народ Божий. То з точки зору віруючої людини, з точки зору Бога, який зміст, сенс є в цих стражданнях? Залишайтесь з нами в контексті. Вітаю! Це програма про наше життя в контексті Біблії. Наші гості сьогодні... В'ячеслав Бабич, син служителів у радянський час. На власному досвіді пережив гоніння радянської влади. Віталій Лебедів, священнослужитель, вважає, що гоніння можуть приймати різну форму. Софія Масюк, продюсер, вважає, що християни можуть мати два типи страждань. Тетяна Коротіна, вчитель музики, на власному досвіді знає, що таке страждання і біль. Часом ми жалкуємо чи жаліємось, що живемо саме в нашій країні. З різних причин. Проте на сьогоднішній день Україна є одною з ведучих країн по рівню релігійного віровизнання та свободи слова. Проте так було не завжди. Увага на екран, подивимось сюжет. Були такі часи, що дуже забороняли збиратися. І якщо приходили і на квартирі або в домі у когось було 5, 6, 10 чоловік, то це значить, ми вже рахували, що то нелегально, тому що дозволу не було. І за то могли штрафувати. Якщо були діти, то вже передавали тоді то в суд і починався процес. Так у мене був Тарасюк, був засуджений, Горбатюк, Парашчук. І не завжди були одинакові ті, що переслідували. Були серед них добрі люди. І деколи попереджували, ми до вас прийдемо, але дивіться, би дітей не було. У Росії було більше гоніння, ніж на Україні, тому що на Буковині і в Галичині Радянський Союз почався від війни. А там атеїзм войовничий був зразу після Першої світової війни. І дуже багато було в в'язницях, в тюрмах і служителів, і рядових членів. Церкви практично були розрушені. І ми потім знаходили, знали, в яких, тому що залишилися старі журнали, ми знали, в яких місцях є віруючі. І помало їх збирали. І хто уцілів, хто вижив, поверталися з в'язниць, старі служителі. Да, багато їх було ув'язнених. І мого батька багато разів ув'язнили, він 4 рази був у в'язниці. Я ходив в школу, вже почав з 42-го року, і зато заводили дітей у церкву, тому що там була православна ортодоксальна церква, і заставляли нас, у кожному класі була ікона Матер Божої і короля в Румунії. І коли починались уроки, треба було складати руки і читати «Отче наш», а в кінці хреститись. Ми «Отче наш» читали. Я й тепер знаю добре на румунській мові, але ми не хрестились. І за те, що ми не хрестились, наші вчителі наказували. Саме болюче було, коли учитель тримав, складав пальці отак, і лінійку кантом бив, то було найбільш болюче. Як так лінійку, то не дуже було болюче. Ну, висміювали. Ну, деколи побивали, ну, але то було терпимо, не дуже від того не страдали. Ми вже привикли. Люба релігія у той час, атеїстичний, вона була поза законом. Віруючим людям дуже було скрутно і гірко рядовим членам церкви, не кажучи уже служителям. А молодим людям, які тільки що прийшли з армії і пішли на духовну роботу, то взагалі радянська влада ставила питання так. Треба обов'язково перевиховати їх. Мене перевиховували в армії, всім відоме КГБ, колишній комітет державної безпеки. Мені влаштовували провокації. Хотіли ще там, в Тульчині, посадити до в'язниці.
підтасовували ситуацію так, що я, ну, уявіть собі, я пастор, я поламав руки жінці, яка прийшла в зібрання до свого чоловіка забирати. Лікар, який нібито після того, як поламали жінці, дав заключення, документи, що я це зробив. От. Її не попередили, що це підробка. Лікар зробив заключення, вона підписала, не дивлячись, що підписала. А пішла додому, картоплю огортати треба. Вона взяла сапу і давай ту картоплю обгортати. А там по сусідству живуть наші члени церкви. І коли я ввечері запитав, чи ви не бачили, як там та жінка, а каже, ми йшли, вона огортає картоплю, ми поздоровалися, вона навіть не подивилася в нашу сторону. Але для мене було це потім аргументом, чи може жінка з поломаними руками огортати картоплю. І вони почали мене вже лякати, залякувати і так далі. То були тяжкі моменти, поки нарешті вони все-таки не знайшли причину, щоб мені статтю поставити і засудити. В Чернівцях татко був переведений туди в 53-му році як старший проповідник Чернівецької області. От там було страшенне переслідування. Я пам'ятаю ці молитви наші, ці його такі таємні сльози, він так це все скривав від нас. Але потім ми дізналися від одного нашого брата. Каже, от ти, напевне, не знаєш, настільки його довго тримали в КГБ, вони якось впливали морально, якось виснажували ці внутрішні сили, що його звідти вже випустили, він йшов і не знав куди. І побачив той наш брат, що він йде в напрямі до ріки Прут, а там вже кінчається місто. І я так йшов слідом за ним. Я тоді зрозумів, що в нього щось якесь чи помішання, чи переживання. І коли ми вже з ним поговорили, я зрозумів, що от з такої перенапруги він просто втратив орієнтир. За стінкою у нас на третьому поверсі жила сім'я священників. Я пам'ятаю ту ніч, як був плач, крик, і того священника вивезли. І всі його речі, книжки, іграшки, все з третього балкону кидали на подвір'я. Завжди це робили вночі. То татко часто нанімався фірманом, і от ніби як таксі на вулицях Львова тою підводою їздив, ну, шукаючи собі пасажирів, щоб не бути вночі вдома, щоб уникнути тої трагедії. Ну, на їх долю припало багато, а ми вже тільки так відголоски. Коли страдання, Бог посилає сил. І навіть хочеться що-то потерпіти за Ісуса Христа. Бог дає смілість, Бог дає відвагу, Бог надихає таку людину. Подивившись цей сюжет, ми можемо сказати тільки одне. Слава Богу, що ми живемо в країні і в умовах, де ми не потерпаємо за нашу віру. Проте нам потрібно дослідити, чи дійсності це настільки аж добре, чи, можливо, є якісь фактори, які сьогодні спрацьовують і викликають гоніння. Сьогодні ми прийшли, скажімо, до центральної теми, яка стосується страждань за віру і за Христа. Для цього я хочу з вами прочитати уривок, який знаходиться в 4-му розділі послання, першого послання Петра, з 12 по 19 текст. Давайте прочитаємо. Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас гамлять за Христове ім'я, то ви блажені, бо на вас почиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас нехай не страждає, як душогуб або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться перший з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії?
А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де зможе з'явитись? Тому і ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як Створителю вірному. Угу. Цей уривок, як ми бачимо, представляє нам те, що дослідники називають головною причиною написання цього послання. Так? Це гоніння. І ця тема від перших текстів уже постійно прослідковується. Тут достатньо такий великий уривок. І от після сюжету про Україну, так, ми можемо сказати, і це загально відомо, що протягом історії християни піддавались гонінням. І, напевно, одні з таких найжорстокіших гонінь, які були в історії християнства, це в перших століттях. Для того, щоб нам зрозуміти контекст, так, написання цього послання, яке, власне, з цього приводу і було зроблене для християн, ми запитали у історика, що, власне, відбувалось в той час. Давайте подивимось. Гоніння на християнську церкву в першому столітті тільки починаються. Фактично, з середини першого століття, це 60-ті роки, це правління Нерона, це такий перший вибух, перший спалах, коли в 64-му році велика пожежа в Римі, і провину Нерон перекладає з своєї душі на душі християн. Відповідно, суспільство обурюється, суспільство не розуміє, і ось цей весь суспільний гнів, він переноситься на тих людей, які вірили в живого Бога, які не поклонялися язичницьким богам, які не сповідували культ імператора. Далі ми бачимо, що десь так приблизно локально, залежно від місцевості, залежно від волі намісника, залежно від того імператора, який був при владі. Адже ми знаємо, що не всі імператори займали активну позицію в ганіннях на християн. В принципі, історики виділяють 10 таких етапів, 10 імператорів, за яких християнам дійсно жилося важко. І ось залежно від волі, залежно від указів, які він видавав, це впливало на те, чи гнали, чи переслідували, чи спалювали книги, чи відбирали церковні приміщення, і чи переслідували священників. Але взагалі ми бачимо, що гоніння вже закінчується на початку 4 століття, коли був підписаний Міланський едикт, і християнство воно стає на рівні, на одному щаблі з іншими релігіями. Ми подивилися коментар історика, який нам розповів про ті гоніння, які відбувались в перших століттях. Особливо пов'язано з таким відомим ім'ям, так як Нерон. Власне, в той час, так, і було написано це перше послання Петра. Взагалі, якщо, як на вашу думку, чи можемо ми провести якісь паралелі з подіями, які відбувалися в радянські часи, з тими подіями, які відбувалися тоді в ранньому християнстві? Як на вашу думку? Такий цікавий момент, що так виглядає, що ці керівники держав, вони як і в ті часи, так і в недавні часи намагались робити це ніби офіційно. Не все так зразу починалося. Угу. Починалось поступово. Якийсь один закон, другий, десь там прив'язувалося. Я би, напевно, не сказав, що там дуже воно офіційно. Якщо дивитися з моменту перших християн, воно завжди приховувалось скоріше. Якщо взяти радянську владу, да? Офіційно, на офіційному рівні у нас не було гонінь. Ще цікавий момент, в чому схожість гонінь першої апостольської церкви за часів римських імператорів і радянської влади. Я би об'єднав ваші думки. І гоніння і тоді, в далекі часи, і нещодавні, вони відбувалися якби на офіційному рівні без того, що це було релігійне гоніння, а людей вважали, що вони не підтримують державний устрій. За часів римських імператорів вони не молилися імператору, коріння перед його бюстом не робили. Таким чином їх вважали людьми, які не підтримують державний устрій, які так? підривають. Да. Ще такий цікавий парадокс, який я особисто підмітив. Їх часто звинувачували в атеїзмі, як не парадоксально. А в радянські часи якраз атеїстична влада переслідувала християн за те, що вони є людьми віруючими. А от що на рахунок середньовіччя, коли, скажімо так, державний сам устрій, це було християнські держави, що на рахунок гонінь на християн в християнський період? Саме цікаве, що ці гоніння були, мабуть, найжахливіші. Через те, що одні віруючі християни гнали інших віруючих, бо вони вважали, що ти вірить неправильно. І це прописано і в книзі об'явлення, що таке гоніння існувало. І, до речі, саме цікаве, що подібне гоніння
колись прийдуть і незабаром на нашу землю. Ви маєте на увазі, що буде так, як і в часи середньовіччя? Так, так. Буде саме середньовіччя. Тобто, що будуть вбивати, катувати? Ми часто сприймаємо, що найбільше гоніння – це коли катують, коли відправляють в в'язницю. Гоніння, вони можуть відбуватися у формі суспільного осуду, несприйняття. У книзі об'явлення, наприклад, 13 розділ написано, ще такі слова, що не можу буде продавати і купляти. Тобто, буде економічний тиск, моральний тиск. То розумієте? Гоніння може бути приймати різну форму. Зараз нам трохи дивно це сприймати через те, що світ зараз більш секулярне. Бо навпаки, вибачте, так? Світ зараз навпаки дуже християнський, поряд з тим, що спосіб життя секулярний, але всі дуже говорять про християнство. Релігійний, я би сказав. Не християнський, а релігійний більше. Угу. Ось просто релігія, яка не має внутрішнього змісту, віри Христа. Здається, що основна причина гонінь – це то, що є люди, які насправді не віруючі, вони просто хочуть утвердитися за рахунок релігії. Але ми знаємо, що є боротьба між сатаною і між Богом. І тому ми знаємо, що навіть якщо люди земні вважають, що це просто вони такі політичні ходи собі роблять, за тим всім стоїть, і вони є ляльками, які маніпулює сатана, щоб знищувати, зменшувати, притискати народ Божий. Тому що ми для нього, ми вороги. Підсумовуючи так, те, що ми говорили тільки що, така картина вимальовується. Ось гоніння в ранньохристиянській церкві. Причини зрозумілі. Конфлікт з пануючою Римською імперією. Потім приходить епоха вже якби християнського світу, але й там відбуваються гоніння. І як ви сказали, ці гоніння навіть були передбачені і пророцтвом. Після цього періоду середньовіччя приходять уже часи новітні. Так, і в принципі зрозуміло, що такі події відбуваються політичні, народжується такий атеїзм. І християнство, хоча якби вже укорінене, але воно все одно піддається і навіть зустрічається з дуже серйозним конфліктом в особі атеїзму. Отже, давайте, перш ніж відповісти на це запитання, ще раз звернемо увагу, що сьогодні відбувається з багатьма християнами і нашими одновірцями у світі. Будь ласка, на екран. Благодійна організація Open Doors «Відкриті двері» 11 січня 2017 року опублікувала на своєму веб-порталі рапорт World Watch List 2017, що містить список 50 країн світу, де найбільше переслідують християн. А саме у 5 сферах щоденного життя – в сім'ї, в приватній сфері, у своїй спільноті, в церкві, яку відвідують, і в публічному житті своєї країни. Загальна кількість населення 50 країн списку становить близько 4,83 мільярда людей, з яких майже 650 мільйонів – християни. Серед них 30%, тобто понад 215 мільйонів, страждають від різних переслідувань. Звідси випливає, що кожен третій християнин у цих країнах зазнає жорстоких переслідувань. Деякі країни, такі як Уганда, Непал, Азербайджан, Киргизстан, Нігер, Куба, не увійшли до списку. Тому, вочевидь, цифра ще більша. Антихристиянські настрої швидко поширюються у регіонах Південно-Східної Азії і Південної Азії. Наприклад, під гаслом «Індія для індусів» в країні відбувається прихований процес навернення в індуїзм. Щотижня в цій країні близько 15 християн зазнають нападів. Через націоналістично настроєних буддистів Шрі-Ланка також увійшла до списку. Проте домінуючим джерелом антихристиянських переслідувань у світі залишається ісламський екстремізм. Близький Схід, Північна Африка і країни Субсахарської Африки – це регіони, де християни зазнають найбільшого переслідування, що має ісламське походження. Екстремістські рухи, такі як Аль-Шабааб і Боко-Харам, спричиняють в цих країнах політичну нестабільність і чинять насилля. Отже, перше місце в світі серед країн, де християнам живеться найважче, вже 15-й рік поспіль займає Північна Корея. Церква там повністю заборонена. Хто має Біблію або молиться до Бога, ставить під загрозу як своє власне життя, так і життя своєї сім'ї. Друге місце займає Сомалі, яке має племінний характер суспільства. Церква тут також незаконна, і кожен, хто навертається з ісламу в християнство, ризикує власним життям. Антихристиянський соціальний тиск і насилля зросли також у Пакистані, який у World Watch List 2017 зайняв четверте місце.
Ємен піднявся на 9-те місце. Єменські християни потрапили в центр громадянської війни між сунітськими угрупуваннями, яких фінансує Саудівська Аравія, і шиїтськими повстанцями Хуті, яких підтримує Іран. Від листопада 2015 року до 31 жовтня 2016 року було зареєстровано 1207 вбитих християн з причин, пов'язаних з вірою, і 1329 нападів на церкви. Хоча і зменшилася кількість смертельних випадків, зростає гноблення, насильство, дискримінація та маргіналізація християн. Сюжети, по яким ми подивилися, картина достатньо така вражаюча, навіть на сьогоднішній день. Зрозуміло з самого сюжету, яка специфіка є цих страждань, в яких саме країнах, так? Але я би хотів підкреслити, що такі страждання, гоніння відбуваються і в багатьох так званих християнських середовищах. Але сьогодні, ну от, дуже важливо нам підняти питання, якщо з точки зору віруючої людини, з точки зору Бога, який зміст, сенс є в цих стражданнях? Давайте подумаємо про це після паузи. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь програму «В контексті». Сьогодні наша тема – це страждання, гоніння за Христа. І в контексті нашої теми я би хотів запропонувати вам, шановні глядачі, цикл уроків, який називається «10 запитань до Бога». Ось, наприклад, урок, який у мене в руках, називається «Чи настане кінець для зла, болю та смерті?». Ви можете знайти відповіді, власне, в Біблії. Для того, щоб вам замовити цей урок, цей цикл уроків, вам достатньо зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані, або зареєструватись на сайті, який ви також бачите зараз на екрані. Вже повертаємося до нашої теми. Ми перед паузою поставили запитання, в чому глибинний сенс, так, страждань, які припадають на долю віруючих людей. Давайте, розмірковуючи над глибинним сенсом страждань, от я запрошую вас висловити свої думки. В мене є один досить близький родич, який в королівстві Йорданії працює суддєю. І те, що він мені розповів, мене здивувало, тому що я не знав про існування таких законів. Якщо в тій країні одна людина вбиває іншу людину, звичайно, вона буде дуже сильно покарана, вплоть до позбавлення життя. Але якщо ця людина доведе, що вона вбила іншу людину по релігійних переконаннях через те, що цей чоловік поміняв релігію, максимум він отримує просто умовний срок. Тобто він навіть в тюрму не попадає. Як Петро представляє взагалі оцей принцип, в чому сенс страждання християнина? Давайте подивимось. Перше послання Петра, 3 розділ, з 12 по 14 текст. «Бо очі Господні до праведних, і вухо Його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. А хто заподіє вам зле, коли ви будете оборонцями доброго? А коли ви за правду страждаєте, то ви блаженні. І їхнього страху не бійтесь і не тривожтеся». Коли ми читаємо ці три тексти, виникає трошки така парадоксальна ситуація. З одного боку, у 12-му тексті сказано «вуха його до їхніх прохань, Господнє лице проти тих, хто чинить лихе». Так. Так? Він, Бог, чує своїх дітей. І з цього випливає, ніби Бог буде їх спасати. З іншого боку, тут відразу вже говориться, коли ви за правду й страждаєте, то ви блаженні. Чому Бог створює таку ситуацію? Интересный вопрос. Ну, у меня по жизни так сложилось, что когда человек терпит, и когда терпит за Бога, она становится на один шаг ближе к Богу. Я никогда бы не подумала, что моя жизнь может быть кому-то полезна, тем более Богу. Тобто ви маєте на увазі, що людина, коли страждає, так, як ви представили, вона в цей момент якби наближається до Бога, ближче до Бога, так? Страждання наближають. Так. Давайте зараз подивимося в контексті загалом теми цих страждань. От як Петро представляє в своєму посланні причини і для чого Бог це дає, так? Страждання в даному випадку, да, звичайно, він не мазохіст, але він каже, прославляйте Бога, що ви страждаєте. По ідеї, мучеником стати – це честь.
Звичайно, в середньовіччі це інколи призвело до неправильного тлумачення. Люди почали мученики розуміти, ставати спеціально мучениками, таким чином заслужити перед Богом. Ні. Не мучеництво дає нам право на спасіння. Бог спасає так. Але само по собі мучеництво – це величезна перевага. Дуже часто люди і християни не дивляться під цим кутом на причину страждань. Так? Давайте подивимося 1 Петра, 2 розділ, 20 і 21 текст. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Угу. От що, в чому тут представлена ця причина або для чого ці страждання відбуваються? От я хочу підмітити трошки з іншого боку. От в Біблії ми досить часто знаходимо такі вірші, де написано, що Господь особливо підкреслює у наших стосунках з Ним щирість. Угу. Наприклад, да, якщо ми будемо з Богом, проблем ніяких не буде, гонінь не буде. Питання щирості, воно зовсім знівелюється тоді. Але з іншої сторони, от можна в паралелі, так, щоб ми, може, більше зрозуміли, приведу приклад стосунки чоловіка з дружиною. Коли є щирі почуття, ті негаразди, які випадають на долю сім'ї, ну, неприємно, так, але не біжуть зразу після якоїсь першої сварки та розлучатися. Так само і наші відносини з Богом, воно переживається і йдеться далі. Тому що далі, ми знаємо, ця дорога життя з Ісусом Христом, об'єднує, це об'єднує, і ми знаємо, куди воно приводить. А тут цікаво, от власне в цьому уривку Петро говорить про те, що, скажімо так, Христос уже пройшов шлях страждань, а ми, ідучи за ним, називаючи себе християнами, в якійсь мірі ці страждання – це як повторення такого шляху Христа в мініатюрі. Просто таке враження складається, що кожен християнин тепер має обов'язково перенести страждання, щось наподобі Христа. Я думаю, можливо, приклад не в переживанні самих страждань, а в виході з них. Ми знаємо, що навіть Ісус Христос, будучи Богом тут на землі, настільки багато часу Він приділяв спілкуванню з Отцем Своїм. Угу. І якщо ми будемо слідкувати саме цьому прикладу, Господь нам буде давати сили, Він буде надихати нас. Дивіться, тут в цьому місці, ну і ще паралельне місце, говориться страждати за добрі діла. Получається, це така дуже яскрава така алюзія на те, що Христос пережив. Ніхто не любить страждання, це безумовно. Але от чому цікавість, що страждання не тільки для того, щоб випробувати, а й для того, щоб в якійсь мірі повторити. От що говорить Петро. Ну просто, якщо ми дивимося на старий заповіт, тобто йде мова не тільки про новий, от Авраам, так? Він мав пережити, як віддавати свого сина. Тобто частинку якогось цього страждання. Але цей досвід зробив його ще ближче до Бога. Коли ну, хай переніс, так, хай так. Переніс. Але питання, чи Бог то хоче. І другий момент – Йосип, проданий, як Христос угу. був проданий, зраджений. Візьмемо Даниїл, наприклад, так? Його друзі. Фактично, якщо ми подивимося в Старому Заповіті, ну, регулярно от, герої віри йдуть... Приносять певні випробування, страждання. Приносять випробування, але що тут цікаво, який момент, дивіться, ми кажемо, що в Старому Заповіті є пророцтво про Христа, але є ще один момент. Старий Заповіт наповнений героями віри, які є прообразами Ісуса Христа. Мало того, я перепрошую, є підстава вважати, що цей текст буквально треба розуміти, оскільки учні Христа – послідовники, угу. більшість з них померли саме на хресті. Я хотів знову звернути увагу, ми колись про це вже говорили в сьогоднішній програмі, але ми часто зараз розглядаємо життя страждання і слава. Питання в тому, що я вже казав, що страждання обов'язково тілесні, вони зрозуміло. Духовні, а вони можуть бути іншим, матеріального змісту і так далі. І наше життя не складається просто страждання і лише слава. По суті, все наше життя, воно наповнене білим, сірим, напівтонами і так далі. Тому, зрозуміючи, що все, що в нас в житті трапляється, це певне випробування, це підготовка до вічності. А дивіться, Петро наголошує ще на одному факторі, який дуже важливий. Християнин – це людина, який Бог по відношенню до нього не осторонь, а це людина, в якому Бог живе. Більше того, ми говоримо, що в ньому живе Христос. А життя Христа – це, власне, от в християнині, це ніби як повторення в мініатюрі життя Ісуса Христа. Що наголошує, як от видно в цих словах апостол Петро? От зверніть увагу навіть на ці слова, які він говорить в 4 розділі, 14 тексті. «Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий». Получається, по цьому тексту, людина страждає тому, що в ній перебуває Дух Божий,
А цей світ, в якому ця людина живе, як він носій цього духа, цей світ, ми розуміємо, який в цьому світі дух панує. Так? Дух нечистий, дух сатани. Він воює проти Духа Божого. І оскільки цей Дух Божий от в цій людині, те, що відбувалося з Христом, це продовжується і в людині. Знову ж таки, ми говоримо не про страждання там, чи за власну поведінку, чи просто за те, що хтось ми живемо в світі гріха і зла. Ми зараз говоримо конкретно про страждання за те, що я є християнином, за те, що я є іншою, іншим. Як би виходить по цьому, що представлено, іншого варіанту життя християнина, ніж в своєму житті постраждати за Христа, немає. На ваші слова згадав один вислів. Люди люблять хороших людей, добрих людей, але люди ненавидять святих. Це, що так. Ви кажете, четвертий розділ, четвертий вірш. Угу. Вони з того дивуються, що ви разом з ними не берете участі в розпустах та зневажають. Так, тобто так. Виходить, що як християни ми можемо мати два типи страждань, якщо так теоретизувати. Перше, це є за те, що я вірю. Другий варіант, це виходить через те, що якщо ми є іншими, ми поводимо себе правильно. Богобійне життя людей не приїде. Тобто може бути, що зараз людина, яка ходить з Богом, терпить страждання не просто тому, що вона вірить. Якась побутова ситуація, а та людина їй робить зло. Коли ми говоримо про те, що людина піддається випробуванню, стражданням як випробування для очищення, так би мови, в якійсь мірі християнин може допустити так, окей, добре, я готовий, або навіть так підозрюючи, що може це буде, може не буде. Це одна річ. Але коли ми говоримо, як представляє Петро, тому що ми прочитали це, прямо написано, що християнин в будь-якому випадку пройде випробування. В будь-якому. Неможливо не пройти випробування, тому що він християнин, він проходить шлях Ісуса Христа. То тут у нас виникає яка проблема? В нас є, скажімо так, в нас закладений механізм, який опирається болі. Це природньо. Але коли говориться, що шлях християнства невідворотньо пов'язаний з цим, виникає таки в якійсь мірі внутрішній конфлікт. Я зараз пропоную подивитися невеличку рубрику про роль болі в нашому житті. Будь ласка. Механізм дії болі нагадує механізми інших органів чуття. Подібно смаку, зору або слуху, біль реєструється в хімічний і електричний код і передається в мозок, де набуває конкретного значення і пояснення. Одна частина мого мозку приймає імпульси, які вона пояснює, наприклад, як роботу друкарської машинки в моєму кабінеті. Інша частина приводить мене в стан готовності, коли лунає телефонний дзвінок. Точно так і нервові клітини через свої сигнали повідомляють мозку, що в мене в попереку стався простріл, який вимагає особливої уваги. Але біль функціонує так швидко і так грубо, що його сигнал займає всю увагу нашого мозку, витісняючи інші сигнали, які передають нам приємні почуття. Сигнал болю транслюється по гарячій лінії, витісняє інші повідомлення, стаючи пріоритетним. Більш того, його вплив виходить за межі одного мозку і охоплює все тіло цілком. Біль може порушувати травний процес, викликаючи спазм кишечника або навіть нудоту і блювоту, а ендокринна система реагує на біль, виробляючи адреналін. І нарешті біль починає діяти вже на психологічному рівні. Я скаржитимусь рідним і друзям. Можливо, я навіть відмовлюся від важливої мені поїздки, щоб дати відпочинок попереку. А це, в свою чергу, призведе до моральних ускладнень. Я буду відчувати свою провину перед людьми, яких підвела. Впаду в депресію через свою непрацездатність. Біль. Для чого він? Як би було чудово, якби людина взагалі не відчувала болю? Однак медики застерігають, що це досить небезпечно. Припинення людини реагувати на біль викликало би серйозні порушення в організмі, який би в свою чергу припинив необхідні заходи реагування на небезпеку, що наближається. Наприклад, коли здорова людина розтягує щиколотку, вона зазвичай падає. Розтягнення може статися, якщо ви випадково зачепитеся за який-небудь камінь або зісковзнете з тротуару. У момент вивиху бічні зв'язки щиколотки піддаються найсильнішому натягу. Нервові клітини, які це виявили, в категоричній формі наказують тілу негайно зменшити навантаження на пошкоджену ногу. Стегнові і литкові м'язи моментально розслабляються.
Але якщо в цей момент ваша друга нога неушкоджена, занесена над землею для наступного кроку, ви втратите опору та впадете. Іншими словами, ваше тіло воліє краще впасти, ніж прийняти вагу на вивихнуту ногу. Піднявшись після падіння, ви відчуєте себе ніяково. В цей момент вам найбільше захочеться, щоб ніхто не помітив, як незграбно ви впали. А насправді ви підсвідомо зробили точно скоординований маневр, який врятував вас від розтягнення зв'язок або чого-небудь гіршого. Отож, біль – це сигнал про те, що щось не так. Гадаю, цей принцип підходить до пояснення будь-якого болю, не тільки фізичного. Емоційні і духовні страждання теж є знаками, які показують певний напрямок. Почуття провини заподіює такий душевний біль, що людина кається і шукає способи спокутування. Депресія вказує на необхідність якимось чином послабити занадто сильну напругу. Сімейний конфлікт абсолютно чітко відображає глибоко приховані розбіжності, з якими треба розібратися. Словом, емоційний і духовний біль, так само як і фізичний, це симптом, а не хвороба, який не зникне, доки не вилікується остання. В світлі інформації, яку от ми зараз переглянули, виникає така цікавий момент, що якщо ми дивимося на життя людини з народження, фактично людина росте і з нею відбуваються певні події, вона здобуває життєвий досвід і без болі нут не обходиться. І з одного боку біль є, супроводжує людину в її життєвому досвіді, з іншого боку біль при цьому є і тим механізмом, який в якійсь мірі захищає людину. Тобто виходить, що християни, коли вони страждають, це дає їй можливість побачити, який реальний стан їхньої віри? Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озброїтеся ви тією самою думкою. Бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Тобто апостол Петро в даному випадку хоче сказати, що наші страждання допомагають нам зрозуміти, який цей світ і який гріх він нарешті поганий. Бо інколи люди сприймають, якщо життя, як кажуть, повна чаша, люди сприймають, ну навіщо мені то небо, і так все добре. А у страждання допомагають розуміти цей світ, і гріх, проблеми. Ще один такий приклад. Я знаю, що один лікар побачив випадок з прокаженою людиною. Справа в тому, що в прокажених відсутній оцей механізм болю. І цей прокажений, він вивихнув ногу колишо, а так як болі він не відчув, то не було цього падіння, яке нам розказували в рубриці, і він продовжив ходити. І коли вона йшла, вона далі продовжувала руйнувати цю ногу, і в результаті довелося ампутувати. Так, дивіться, в якійсь мірі ми розуміємо, що є певний поріг, так, болівий поріг, який краще не переступати. Коли ми говоримо от в контексті того, що ми розмірковували, у мене таке виникло запитання, чи можна сказати, що от те, про що ми говорили, в тому числі тільки що про біль, стосується взагалі інших несправедливих взагалі страждань людини. Тетяна, хотів от у вас сьогодні запитати. Ви родом особисто з Таджикистану, так? Так, я там народилася. Угу. І ви можете сказати так, ви людина, яка може щось розповісти про біль. В якійсь мірі можна сказати, що біль супроводжує ваше все життя. Без болі ні одного дня не було. І це була боль не ту, що можна витерпіти, а ту, що потрібно було купувати. Угу. Тому що параліч, який я перенесла в півгода, це був параліч після поліомієліта. Руки, ноги не работают совершенно, паралич полный. И я приспосабливалась жить с тем, что у меня есть. После очередной операции на костылях, загипсованная, бегала по полям Винниковским вместе с другими детьми, и они не обращали внимания на то, что я на костылях. Ну, я, наскільки я розумію, взагалі ця хвороба, яка вас спіткала, так, це не була така хвороба, яку можна було от за один раз вилікувати, так? І все, і наслідки війни. Це дитячий параліч, це діє на всю життя залишилося. От у мене зараз остаточне явлення поліомієліта. Це те, з чим приходилось боротися протягом всього життя. Мама дозувала, коли мені скільки чого треба, тому що у мене просто переставали ходити ноги. У мене після цього, після поліомієліта, непропорційно росли обі сторони. Права сторона перестала рости, і рука, і нога. Потом толчкообразно росло. И в конце концов вышло так, что у меня правая сторона на 7 сантиметров короче нога была. Нет бедра,
не было стопы, была культя. И сухожилие было маленькое, не растянутое. Вот. И открывали зоны роста. Всю жизнь я видела почти одно и то же. Видела больницы и операции. Наскільки я можу зрозуміти, так можна сформулювати, вас протягом всього життя супроводжував біль? Так, суцільний біль. Знаєте, я, от це якось відобразилось на вас, от як на особистості? У мене мама татарка, отец русский. Я більше азіатка, ніж європейська жінка. От цей характер изначально с характером рождаются. Угу. Помогал мне жить с одной стороны. А с другой стороны, вот та боль, которая всегда была, она накапливалась внутри. И ко мне лишний раз подойти просто так, кому-нибудь с улицы. Дети, те, с которыми жила, не совсем было комфортно, потому что я не шла на контакт, я жила сама, сама по себе. Был еще один момент у меня в жизни. Я когда замуж вышла, родила двух детей. Муж уехал в Афганистан. А когда приехал, пришлось его отпустить, потому что он не способен был жить в семье. И те жахи, которые он пережил, настолько на него вплинули, что когда он повернулся, это была інша людина. Абсолютно інша людина. Я была беременна вторым ребенком, его дома не было, он был в Афганистане. Я ее родила, эту девочку свою. А он не успел ее увидеть живой. А так получилось, что у моего мужа была одна война, а у меня другая. Ваше життя, от те, що ви розповідаєте, ви, я зрозумів, що весь цей період цих страждань і болі, ви не знали в цей період Бога, так? До момента смерті дівчинки не знала. Ви можете назвати цей поворотний момент, коли в вашому житті, як то кажуть, как... Бог постукав в двері? Коли дівчинка умерла, на той момент ні одного разу в житті, ні від знайомих, ні від людей, з якими ми спілкувалися, ніколи ніхто ні одного разу не вспомнила о Боге и не произнес его имени. Но когда у меня девочка умерла, я помню, я легла на диван, и первое, что я сказала, что Бога нет. После этого организм выключился, и мне пришлось бороться за свою жизнь опять. Вот я понимаю, что Господь говорит, когда огнем переплавленные, после этой беды вийшла зовсім другим чоловіком. Казалось, що я вийшла в якійсь мірі победителем. Тобто ви маєте на увазі, що в цей період відбулось ваше навернення до Бога? Я не можу сказати, що це було, тому що я перший раз в житті в цій сім'ї произнесла слово «Бог». Що саме вас спонукало змінити відношення до Бога? Я після того, як похоронила дівчинку, одразу забеременела третьою дівчинкою. Отсюда починаються чудеса. После развода у меня был инсульт. И был паралич левой стороны, той, на которой я всю жизнь ходила. Мне много пришлось переосмыслить, потому что когда такой характер, который был у меня, кроме Бога никто бы не смог мне доказать, что нужно встать и жить. Тетяна, с вашей розповіді я зрозумів, що от у вас, в вашому житті був цей поворотний момент, коли ви звернулись в молитві до Бога. А тут ви звернулись до нього, ну, так ніби якби ви все життя його в нього вірили. Я говорила з ним так, як будто я знала його всю життя. Що це, як ви скажете, от що це змінило? Ви знаєте, змінило ли? К тебе. Видно, Господь стучався. Це який характер має бути у чоловіка, щоб аж так стучатися? Я ж спасибо, що достучався. Все, що ви розповіли, підводить отакого запитання, чи є настільки велика необхідність проходити людям от страждання в своєму житті, щоб здобути духовні цінності. Я би хотів от зараз звернути до такої теми, що, власне, було наслідком страждань тих перших християн, які переживали
те, що, про що ми говорили. Так? Ми дивилися відеосюжет, в якому старші люди розповідали про свій досвід, який вони пережили, гонінь в радянські часи. Сьогодні у нас в студії, так, ну, не по збігу обставин, а спеціально ми запросили В'ячеслава, який є сином цих людей, який сам в своєму віці, можна сказати так, пережив в молодшому віці. От як ти скажеш, що ти згадуєш, як батьки це переживали з твого боку, як ти це переживав? Що для тебе це дало, які, можливо, наслідки на сьогоднішній день? Я згадую, що за нас, за дітей, за мене, зокрема, дуже переживали батьки, молилися. Я, в принципі, не завжди до кінця розумів, тому що, ну, були, звичайно, неприємності, випробування, але щоб якось дуже я так критично до них дуже ставився, дуже сильно вони мене торкалися, там, руйнуючи мою психіку, то, напевно, ні. Хоча, напевно, я тепер з певністю можу сказати, що це робота Духа Святого, який впливав на мене. Хоча пригадую, що кожен понеділок це було випробування, коли приходиш. Була шестиденка, а в суботу мене ніколи не було. Але якось Господь завжди давав і сили, і натхнення, і мудрості, і як себе поводити, і що говорити. Пригадую, один такий випадок трапився, ми ще в П'ятигорську жили. І тоді дуже сильно державні органи наглядали над тим, щоб в церквах не було дітей. В нашій церкві навіть була, ну, така, можна сказати, неофіційна посада, був один чоловік, який постійно слідкував, чи по вулиці, це був такий частний сектор, де була церква, чи по вулиці не йдуть працівники цих відповідних органів. І коли він їх бачив, терміново, буквально за пару секунд, дітей збирали, і при будинку молитви була ще такий будиночок, де жили служителі, нас зразу ховали туди, була сама остання кімната, був великий стіл, цей стіл був накритий великою такою дуже скатертю, і ми всі під столом. Один з таких випадків, десь я загубився, чи то десь в туалеті був, чи що, всіх заховали, мене не заховали. І я заходжу в церкву, буквально проходжу кілька кроків, і тільки за руку відчуваю, що якась сильна рука схватила мене за руку. Я обернувся і бачу жінку незнайому, яка сиділа якраз біля нашої старшої діаконіси. І вона таким залізним голосом: «Що ти тут робиш?» Не зрозумів до кінця, каже: «Ну, я з мамою сюди прийшов». І, відповідно, друге питання: «Чому ти не в школі?» В той самий момент закашлявся, казав, що їй почав казати, що я страшенно хворий. Ну, і, звичайно, вона ж теж була підкована жінка непогано. Вона каже: «А чого ж ти, хворий, сюди прийшов?» Ну, і я вже почав пояснювати, що я страшенно хочу ходити в школу, і тому тут є одна бабця, вона сказала, що мене за сьогодні вона буде лікувати, вона принесла певні відвари, я їх зараз буду пити, тому раді цього я сюди прийшов, щоб полікуватися, щоб в понеділок в повному здраві бути в школі. В неї аргументів вже більше ніяких не було, вона каже: «Добре, я просто за тобою буду спостерігати». І так все служіння. Я пригадую, як переживали всі інші члени церкви, відповідно, мама, тата. Ну, але аргументів більше не було, і претензій до мене, відповідно, теж. І знаєте, ну, взагалі, таких багато можна випадків згадати, де дійсно Господь, він допомагав і керував. Що взагалі, от ми можемо сказати, Петро в своєму посланні радить тим, хто приносить страждання? Ну, у Петра дуже багато порад через те, що ми вже казали, що, мабуть, тема страждання – одна з основних тем цього послання. І ось, наприклад, другий розділ, вірш 12, він каже: «Поводьтесь добре між поганими, за те, що вас обмовляють, тобто, ну, на вас наводять наклеп, щоб побачили ваші добрі діла і славили Бога». Тобто Петро показує, що вирішення проблеми страждань, гонінь не заключати в собі і бути злобним, а необхідно взяти приклад Христа. Терпіти, але при цьому не просто терпіти, стиснути зуби, а благословляти, намагатися змінити тих людей і навести їх до спасіння. Ми розуміємо, чому. Тому що ще раз, як більші дослідники приходять до висновку, так, і читаючи це послання, що, власне, воно і написано з причини страждань, які переживали християни. Я би хотів сьогодні закінчити наше дослідження цієї теми глибокої і актуальної постійно.
Так, ми не вичерпали все, що по цьому, але я би хотів закінчити словами, двома текстами біблійними. Найперше, це словами самого Петра, які знаходяться в 5 розділі, 10 тексті. «А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує». І другий текст, який дає оцю силу переживати страждання, які трапляються в нашому земному житті, тому що є ця прекрасна перспектива. Це текст з книги «Об'явлення» 21 розділу і 3-4 вірш. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, і вони будуть його народом, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Прекрасні слова, можна сказати, є тим дороговказом, тою метою, тим маяком, дивлячись на який ми можемо переносити більші чи менші страждання, які трапляються в нашому житті. Я бажаю всім нашим глядачам, які разом з нами сьогодні досліджували цю тему, щоб ці слова підбадьорення були тією силою, тією наснагою, яка би допомагала жити з Богом, іти на зустріч з Ним, щоб колись ці слова здійснились. Залишайтесь в контексті. Ви можете приєднатись до нашого дослідження священного писання. Нас учили так: ти бери і нападай. Да, нападай, захищайся. Світ змінився, вище піднімаються цінності, якості, які з повагою відносяться до людей. Важливо мати повноваження, реальні важелі впливу. Лідер фактично це той, хто веде людей до якоїсь мети. Так мене сильно критикують, то можливо це не моє місце. Критика є частиною цього зворотнього зв'язку. Яка потреба диктувала вашу образу? Поставили бути лідером – це абсурд. Я хочу мати високий прибуток. Для деяких фінансові питання є випробування. Наше життя в контексті Біблії.